Дякую. І останнє питання, будь ласка, розкажіть про вплив ситуації, на польському кордоні з блокадою на економіку області. Дуже цікаве, правильне питання. Дякую, що задаєте такі. Те, що ми бачимо, що за останні два місяці на 30% зменшилось оформлення на митниці грузів з Полтавської області. Це багато. 30%. Вплив є. Податок на прибуток теж показує, що він зменшується, і вплив є негативний. Це 100%. 100%.